Привіт, давно не бачились. Мене звати Максим, і зараз ми знаходимося на території будівництва ЖК «Окленд» від корпорації нерухомості «Ріел». Починаємо, і зараз я вам все покажу. ЖК «Окленд» – це новий сучасний комплекс комфорт-класу в Солом'янському районі Києва. Він складається з трьох будинків по 12, 24 та 26 поверхів, які разом розраховані на 1703 квартири. У комплексі планується кілька спортивних зон, дитячі майданчики та підземний паркінг. Організована цілодобова охорона та відеоспостереження. Зараз ви бачите будинок 1. Тут ведуться роботи у чотирьох секціях. У першій секції залита плита перекриття першого поверху. У другій виконано монтаж опалубки плити перекриття третього поверху. У третій триває монтаж опалубки плити перекриття сьомого поверху. А у четвертій команда займається зведенням вертикалу восьмого поверху. Запрошую вас далі. Це будинок 2. У секції 1 монолітні роботи повністю завершено. І завершуються кладочні роботи. Ведуться роботи по утепленню фасаду другого будинку. Зауважу, що для будівництва використовується газоблок провідного українського виробника. Це екологічно чистий матеріал, який відрізняється енергоефективністю, міцністю та довговічністю. Його товщина 250 мм для зовнішніх стін та 100 мм для внутрішніх перегородок. Також звертаю вашу увагу, що технологія будівництва ЖК «Окленд» монолітно-каркасна. Основні переваги цієї технології такі. Міцність, сейсмостійкість та довговічність. Мінімум тримальних конструкцій, варіативність планувань і можливість перепланування помешкань як в процесі будівництва, так і після його завершення. Така технологія дозволяє зводити будинки понад 25 поверхів. Це секція 3. Тут віконні конструкції змонтовані вже з 4 по 15 поверх. В усьому комплексі ставляться вікна бренду Rehau. Семикамерний профіль, двокамерний склопакет та енергозберігаюча технологія. Така система забезпечує максимальну звуко- та теплоізоляцію. Вже встановлено 80% вікон в третьому будинку та 50% в другому будинку. Також тут триває розведення системи опалення на третьому та на четвертому поверхах. У секції 4 віконні конструкції готові з 3 по 15 поверх. Зараз фахівці працюють над розведенням системи опалення з 3 по 12 поверх, а фасадні роботи в активній фазі. Йдемо далі до будинку 3. Тут справи йдуть таким чином. У секції 1 стяжки виконані з 4 по 18 поверх. Розведення системи опалення виконано до 22 поверху. Стояки води та каналізації повністю зроблені. Кабелі системи електропостачання прокладені до 15-го, а вікна змонтовані до 24-го поверху. У секції 2 виконується заливання стяжок, вікна повністю змонтовані, триває оздоблення фасаду. У секції 3 виконані стояки води та каналізації, фасадні роботи ще тривають. А у секції 4 йде кладка на 24-му поверсі. Вікна змонтовані з 4-го по 7-й поверх. Також зараз триває монтаж опалубки плити перекриття паркінгу. Наразі на будівництві працює близько 200 будівельників одночасно. Наразі це всі новини з будівельного майданчику ЖК «Окленд». Якщо маєте питання, пишіть нам в коментарях та не пропустіть наш наступний випуск. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок та ставте лайк. До зустрічі!